Києві відбувся другий всеукраїнський форум об'єднаних громад під назвою «Ініціативи, що змінюють життя», в роботі якого у складі одеської делегації узяв участь балтський міський голова Сергій Мазур. На відкриття форуму приїхало вище керівництво держави. Президент, глава уряду та спікер парламенту своєю увагою до заходу підтвердили позицію підтримки та сприяння реформі децентралізації. Зокрема, президент України Петро Порошенко наголосив, що в цілому процес добровільного об'єднання територіальних громад слід точно визнати успішним. Шановні високодостойні представники місцевого самоврядування, голови об'єднаних територіальних громад, рішучі локомотиви змін в нашій державі. Шановні ваші високоповажності представники дипломатичного корпусу, шановні представники бізнесу, шановні запрошені. Дорогі мої, коли в 2014 році вся наша команда проголосила, в тому числі і я під час передвиборчої президентської кампанії, що ключовим елементом реформ в країні буде децентралізація, коли в 2014 році ми приймали зміни до бюджетного кодексу, зміни до податкового кодексу, які дали вже практичний старт децентралізації і були ухвалені 3 роки тому, тоді, коли лише все починалося, скажіть мені, хто сподівався, що ми зайдемо так далеко? І я б'юся об заклад. Більшість із вас навіть вважало це черговою кампанійщиною, як завжди протягом 23 років нашої історії влада поговорить, але забуде. Бо владу з центра разом з грошима точно ніхто не віддасть. Але насправді це була започаткована осмислена стратегія, яка втілилася в одну з найголовніших реформ, які відбулися в нашій державі. І тепер можна сказати, що однією з найуспішніших, найрезультативніших, із переконливими якісними та кількісними змінами. Рішучі люди, голови, які мають, і депутати, які мають довіру громад, беруть на себе відповідальність і мають право вирішувати складні питання громади. Розширюється мережа центрів надання адміністративних послуг, передаються повноваження в сфері архітектурно-будівельного контролю органам місцевого самоврядування, знов-таки нарешті. Децентралізація дає можливість центральним органам влади та органам місцевого самоврядування спільними нашими зусиллями реалізувати закон про підвищення доступності та якості медичного обслуговування в сільській місцевості. Це про вас. Дорогі друзі, важливо, щоб вигоду від децентралізації отримали не лише великі міста та обласні центри. Майже 3000, причому в основному сільських та селищних рад, уже утворили 665 об'єднаних територіальних громад. Автоматично об'єднані громади отримують в своє розпорядження 60% податку на доходи фізичних осіб. Це моментально призводить до 2-кратного, а в окремих громадах і до 6-кратного збільшення власних надходжень, власних повноважень, власних можливостей, власних прав, а отже і власної відповідальності. Загалом процес добровільного об'єднання територіальних громад слід точно визнати успішним. І утворилася значна частина мотивованих, матеріально спроможних громад, які націлені самостійно та ефективно управляти власними справами, спільними зусиллями. Я сподіваюся, що ми маємо великі шанси цього тижня ухвалити закон про державний бюджет на 2018 рік в Верховній Раді України.
І саме цей бюджет передбачає подальше збільшення доходної бази місцевих бюджетів. І на наступний рік також заплановано субвенцію на формування вже інфраструктури об'єднаних територіальних громад майже в 2 мільярда гривень. І загалом державна підтримка проєктів місцевого самоврядування в 2018 році складе дуже легко запам'ятати. 2018 рік – 18,5 мільярдів гривень. І завершується робота над законопроектом, згідно якого об'єднані громади, наголошую, саме і тільки об'єднані, ще один потужний стимул, мають негайно отримати право розпорядження державною землею. І звичайно, що використання ефективне і розпорядження земельними ресурсами залежить від повноцінної дії системи обліку та реєстрації землі. Валовий внутрішній продукт України в третьому кварталі складає 2,1%. І безумовно, що після глибокого падіння, спричиненого війною, спричиненого ембарго, економічною агресією з боку тоді найбільшого торговельного партнера Російської Федерації, і зростання ВВП – це, безумовно, позитивна тенденція, яка не може не тішити. Але очевидно, що такі темпи 2,1% зростання ВВП для нас є неприйнятними. І отже, ми з вами спільно повинні шукати нестандартні, нетривіальні рішення для різкого стимулювання інвестицій і прискорення економічного зростання. Шановні і дорогі представники об'єднаних територіальних громад, як ми в центрі, так кожен з вас на своєму місці має шукати шляхи для залучення інвестицій в громади, для створення нових робочих місць на ввірених вам територіях. І тут ваш, ще раз наголошую, прямий інтерес, бо левова частина ПДФО йде до місцевих бюджетів. Децентралізація дала вам шанс зі, будемо називати речі своїми іменами, слухняних і безправних виконавців і прохачів стати успішними місцевими лідерами, які здатні вирішувати проблеми села, селища, міста, а потім рухатися нагору і вливати свіжу кров, якої завжди потребує влада, щоб не закостяніти, не забронзовіти і не відірватися від проблем людей. Одне із завдань децентралізації – це є просто наблизити владу до простої людини, скоротити відстань і час для вирішення проблем. І президент, і уряд, і Верховна Рада налаштовані на ефективну співпрацю з усіма вами. Ми з вами є одна команда. І я не маю жодного сумніву, що все в нас вийде, все в нас буде добре. Найгірше позаду. І Україна точно буде успішною країною успішних людей. Дякую вам і слава Україні! Голова Верховної Ради України Андрій Парубій у своєму виступі висловив тверде переконання в тому, що могутність держави насамперед залежить від сильних, успішних територіальних громад. 5 лютого 2015 року Верховною Радою України 8-го скликання було ухвалено закон про добровільне об'єднання територіальних громад, який поклав початок глибокій реформі місцевого самоврядування, яку зараз називають децентралізацією. І, можливо, за кілька років, коли ми зможемо успішно завершити нашу реформу, власне, ця дата стане днем децентралізації в Україні. Розвиваючи сильні, самодостатні, ефективні об'єднані громади, ми творимо могутню Україну, європейську і сучасну Україну. І я бажаю усім нам успіху на цьому шляху. Голова уряду Володимир Гройсман теж підкреслив, що перший етап реформування відбувся. І сьогодні на місцях є належні повноваження та потужний фінансовий ресурс. Я радий тому, що ми запустили з вами процес децентралізації влади не на папері, не на лозунгах, а на реальних конкретних рішеннях, які дали можливість сьогодні кожному з вас реалізувати свої лідерські якості для того, щоб врешті-решт ми стали на шлях розвитку країни,
А без повноцінного місцевого самоврядування, без справжньої децентралізації це було неможливо. І тому сьогодні, коли ми проводимо другий форум, на якому присутні президент, голова Верховної Ради, наші міжнародні партнери, я думаю, що ще зовсім недавно ми навіть про це не могли би і мріяти. Ми запустили процес децентралізації в 2014 році. Це стало можливо, коли ми об'єднались і зрозуміли, які конкретно рішення потрібно приймати. Децентралізація влади не є і не була ніколи самоціллю. Наше завдання – організувати якісну модель управління державою, де самий головний в центрі є громадянин, який має право вносити ініціативи, який має право безпосередньо впливати на якість свого життя. Ми маємо розуміти потреби, реальні потреби людей на територіях і формувати абсолютно якісну політику, яка основується на абсолютно нових принципах. Повноваження вже на місцях, фінансові ресурси, інструменти вже є на місцях, коли кожна громада може конкурувати за те, щоб бути економічно незалежною. Це стало реальністю. Беззаперечно, ми можемо сьогодні констатувати, що перший етап реформи пройшов. Тепер перед нами стоїть два серйозних завдання. Перше – це повна включеність в порядок денний реформ країни. Це питання проведення необхідних змін, які можуть реально змінити якість життя українських громадян. Ми відкрили можливості саме внаслідок осені реформ. Ми відкрили можливості до нової системи освіти, до нової системи охорони здоров'я. Ми маємо повністю бути включені в економічне життя країни. І дуже важливо, щоб кожен із нас, із представників і місцевого самоврядування центральної влади, розуміли свою роль і місце з точки зору економічного зростання. 5-7% – це та мета, яку ми маємо ставити найближчим часом. Для цього нам потрібні, і як про це говорив президент, і інвестиції, і нормальний якісний клімат, і доступ бізнесу до ресурсів. Ви маєте дати якомога кращий сервіс для того, щоб саме у ваших громадах створювались нові підприємства, нові робочі місця, детінізувала заробітна плата, і ви змогли розвиватись і вирішувати проблеми, які ставлять перед вами громадяни. Наступна позиція, яка є дуже важлива, це дати відповідь, що ми робимо далі. Нам треба формувати досконалу нормативну базу для того, щоб всі повноваження максимально за принципом субсидіарності, що дуже важливо, були саме на місцевому рівні. Нам треба ухвалити закон про адміністративно-територіальний устрій. Нам потрібно ліквідувати дублювання функцій районних рад, адміністрацій. Там, де в межах одного району вже створено 1, 2, 3 і більше громад, там має бути повсюдне, повноцінне місцеве самоврядування на базі об'єднаних територіальних громад. Відповідь дуже проста. Насправді ви можете управляти територіями якісніше, ніж будь-хто. Ви безпосередньо проходите прямі вибори. Вас люди обирають, ви кожен день дивитесь людям в очі. І якщо ви відповідальні, ви завжди будете успішні. Ви будете завжди розуміти проблеми людей краще, ніж будь-хто призначений на будь-яку посаду. Тому наша модель кінцева – це повсюдне місцеве самоврядування з самодостатніми і сильними громадами. Я вважаю, що прийшов етап, коли ми маємо разом з вами спільно опрацювати і підписати меморандум. Меморандум зі всіма ключовими учасниками процесу децентралізації місцевого самоврядування, асоціаціями, урядом, президент, парламент, фракції українського парламенту, експертне середовище, дуже чіткий середньостроковий план дій. Що конкретно ми маємо зробити? І це мають бути не просто лозунги, це мають бути зобов'язання. Приймати лідерські рішення завжди є дуже непросто. Але коли ми їх приймаємо і коли ми їх здатні реалізувати, ми тільки результатом можемо показати, хто насправді
боровся за успіх. Я хочу подякувати абсолютно всім фракціям і групам, і народним депутатам українського парламенту, Андрію Володимировичу Парубію, за те, що ініціативи, які напрацьовуються з точки зору розвитку місцевого самоврядування, реалізуються. І насправді навіть є ті фракції, які тільки на словах можуть підтримувати місцеве самоврядування, а самі навпаки можуть вставляти нам будь-які перешкоди на нашому шляху. Хочу подякувати міжнародним партнерам, які надають нам підтримку в цій доволі успішній і важливій реформі. Я абсолютно дякую всім, хто здатен відділяти суть від будь-яких лозунгів, хто здатен приймати рішення і йти вперед. Я хочу ще раз підкреслити, що наявність у цій залі багато сотень людей присутніх тут. Ви є яскраве свідчення справжнього лідерства, справжнього успіху. Успіху однієї з самих важливих реформ. Реформ, які орієнтовані абсолютно на людей. Реформи, які дає можливість нам бути успішними. Тому я всіх вітаю з наступаючим днем місцевого самоврядування. Бажаю успіхів у нелегкій праці. Але я глибоко переконаний, що все, що ми робимо, ми змінюємо країну. І саме головне, щоб жодному представнику місцевої громади, представнику місцевого самоврядування, як і органу центральної влади, щоб ніколи не було соромно дивитись людям у вічі. Успіхів вам, шановні дорогі колеги! Україна наблизилася до екватору реформи децентралізації. І про це свідчать не тільки збудовані дитячі садочки, опорні школи чи кілометри нових доріг, а насамперед нова якість послуг у громадах і житті громадян. Заявив під час виступу на другому всеукраїнському форумі об'єднаних громад віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Він відзначив, що важливою складовою підсилення громад є наявність необхідної законодавчої бази. Для нас дуже важлива законодавча база. І тому я думаю, що саме Верховна Рада в тиждень місцевого самоврядування зробить дуже прості кроки, які нам дадуть можливість впевнено подивитися з точки зору законодавчої бази. Законодавча база, бюджети, можливості, проекти, напрямки, а саме головне, у держави України сьогодні є 665 лідерів, які працюють безпосередньо в своїх громадах. І це, я вважаю, головна перемога реформи децентралізації. Дякую за увагу. Слава Україні! Вітальні слова до учасників другого всеукраїнського форуму об'єднаних громад ініціативи, що змінюють життя, пролунали і від міжнародних партнерів. Чимало корисної інформації почерпнув для себе під час форуму та поділився власними напрацюваннями балтський міський голова Сергій Мазур. Ми сьогодні всі почули, що підтвердження курсу децентралізації знаходить своє відображення в чіткій стратегії президента України Петра Олексійовича Порошенка, в чіткій стратегії уряду Володимира Борисовича Гройсмана, у тих деяких ще важливих для нас аспектів. В першу чергу це земельні відносини з боку не повністю узгодженої позиції Верховної Ради України як законотворця, але 2 повних роки життя в громаді дає сьогодні чітке бачення, як тут на місці, у нас вдома, про ті зміни, які ми сьогодні намагаємося реалізувати, дає чітке підтвердження і розуміння того, що процеси, які відбуваються сьогодні в країні з точки зору децентралізації, є найбільш ефективними і найбільш важливими для майбутнього розвитку нашої держави. Сьогодні я чітко ще раз вчергове впевнився в тому, що керівництво країни, Кабінет міністрів, міжнародні наші донори, експерти, урядовці і більше 700 голів і представників об'єднаних територіальних громад з усієї України налаштовані на позитивні зміни і віри в краще майбутнє. І саме це я, як міський голова, сьогодні намагаюся спільно з нашим апаратом і старостами, з депутатським корпусом, з представниками нашого бізнесу реалізовувати у нас на нашій Балтській землі в рамках Балтської об'єднаної територіальної громади. Хотілося б однозначно, щоб пришвидшені були процеси, пов'язані з прийняттям тих 2-3 ще важливих законопроєктів для більш стрімкого і динамічного розвитку нашої території. Як ви відчуваєте, чи на вірному шляху знаходиться Балтська ОТГ? Я думаю, що
Це складні процеси і це динамічні процеси життя. Але однозначно ми не стоїмо на місці. Ми робимо свої якісь суб'єктивні, об'єктивні помилки, ми йдемо далі і не стоїмо. І ці помилки виникають з точки зору людського фактору, з точки зору змін в законодавстві, з точки зору змін в суспільстві, з точки зору того, що ми самі врешті-решт змінюємося, але ми крокуємо, йдемо далі. І по різних галузях освіти, охорони здоров'я, громадського суспільства, інфраструктури, як в наших маленьких селах, так і загалом по громаді. І є свої позитивні результати, про які ми будемо говорити пізніше. Мені сьогодні сподобалися слова прем'єр-міністра, які чітко можна перенести на нашу балтську землю з точки того, що багато хто тоді не вірив, і скептики, які говорили і в нас під час виборчих кампаній, і загалом по країні, що це невдалий шлях, що це неефективний шлях, але ніхто не казав як, ніхто не підказував з чим, за рахунок чого. Тобто є групи, в тому числі і політичні партії, задача яких все не так, але як ми не скажемо. Ми не знаємо як, або ми знаємо як, але ми це робити не будемо. Знаєте, оця ось демагогія, оця ось, вибачте мене, переливання з пустого в порожню. Я б хотів би, щоб саме оця демагогія сприймалася людьми як чергові якісь такі, знаєте, політичні авантюрні процеси, пов'язані на утримання або на примноження свого електората, тому що для деяких політичних партій важливо тільки кількість голосів на виборах, кількість виборців, а не ті процеси, які направлені на зміну, на розвиток і на вдосконалення наших територій. Мені здається, що ми йдемо правильним шляхом, ми йдемо своїм шляхом, ми йдемо тим шляхом, який формує нам наша ментальність, який формують нам наші умови життя в Балтській об'єднаній громаді, які формують і, саме головне, наші люди, які ставлять свої задачі як маленькі, так і локальні великі. Практичними порадами, формулами власного досвіду, корисними діалогами були наповнені виступи учасників панельних дискусій, під час яких розглядалися найактуальніші питання використання інструментів, наданих державою для розвитку територій громад, формування інвестиційного клімату та залучення інвестицій для розвитку об'єднаних територіальних громад, сприяння розбудові малого і середнього бізнесу громад, просторове планування та стратегії розвитку. Дуже раді бачитися з вами. Центр розвитку місцевого самоврядування на Одещині, який ви очолюєте, він дуже багато працює. І сьогодні побачили своїми партнерами. Як ви вважаєте, чи правильний рух децентралізація? І конкретніше саме на Одещині? Ну, як ви побачили, сьогодні в залі дуже багато нових облич. Насправді ми теж маємо чим пишатися, бо у нас утворено вже 11 громад, і в грудні ми очікуємо ще 2, які поповнять клуб громад, як ми їх називаємо. Я розумію, що Балтська і Біляївська громада наростили собі друзів у вигляді міських громад. Це Вилківська, Березівська громада. Я думаю, що кількість міст теж буде збільшуватися. І ви побачили, що сьогодні була триєдина позиція президента, прем'єр-міністра і Голови Верховної Ради стосовно незворотності цих реформ. Ми очікуємо від цього форуму, що наразі будуть вирішені не тільки напрямки, як рухатися і з якою швидкістю, а конкретні речі, які треба буде зробити у вигляді прийнятих законопроєктів і постанов Кабміну. Наближається свято, це наше спільне свято, День місцевого самоврядування. Ми щиро вітаємо вас і хочемо запитати, чи є Балта, Балтська громада, для вас приємним партнером у цих щоденних справах? Балтська громада не тільки є партнером, в якому ми проводимо багато заходів, а вона є взірцем для інших громад. Вони є найбільш потужні і сьогодні в них є конкурент. Це Куяльницька громада, яка вже охопила весь район, але у вас є чому повчитися. На мою думку, там, де є лідер, який молодий, який цікавиться тенденціями не тільки в країні, а й в Європі, який представляє громаду у складі європейських делегацій, це дуже гарно. Але я розумію, що іншим є до чого рости. І ми бачимо сьогодні, що лідери, які формуються в громадах, незалежно від віку, вони підтягуються за тими тенденціями, які сьогодні є. Я хочу також з нагоди місцевого самоврядування побажати здоров'я і вашому міському голові Сергію, і подякувати усім сільським, селищним міським головам об'єднаних громад, які у цьому році зробили крок і збільшили
кількість об'єднаних громад в Одеській області. Вони молодці.